А 24 травня День української мови. Ні, слов'янської писемності. Отже, ми сьогодні будемо говорити про слов'янську писемність. Так розпочинає заняття з української мови викладачка Ольга Павлік. Каже, головна мета – навчити відвідувачів вільно спілкуватися. А ще курси – це можливість досконалити вже набуті навички розмовної української. Інтенсив, який буде тривати 21 урок. В цей урок буде входити саме українська мова, це буде входити розвиток зв'язного мовлення, і це саме українська література, бо без літератури мови не існує. Це інтенсив. Це значить ігри, це інтенсив, це значить швидке навчання орфографії, орфеепі, фонетики. І це також опанування і занурення в середовище української мови. Заняття відвідують учні старших класів, люди похилого віку, представники різних професій, зокрема історики, науковці. Координаторка жіночого руху «Запорізькі берегині» Олена Шевчук каже, всі слухачі курсів надзвичайно уважні. Ідея виникла, я не знаю, декілька місяців тому, коли ми просто спілкувалися з людьми в крамницях, ми приїжджали на якісь підприємства, спілкувалися з ними протягом 30 хвилин, ми бачили, як змінюються люди, і вони починають говорити, бо головне – це почати говорити і нікого не боятися, і нічого не боятися. Приходить на заняття з української мови і запорізький краєзнавець та екскурсовод Роман Акбаш. Каже, це чудова можливість підвищити свій рівень володіння українською мовою. Хочу проводити екскурсії ще гарною українською мовою. Ще підкреслю, що з липня місяця цього року всі екскурсії, згідно закону України, повинні проводитись саме українською мовою, тому дуже потрібні курси. Записалася на курси адміністраторка танцювального клубу «Рондо» Людмила Федорець. Жінка каже, раніше про такі курси мріяла, а коли дізналася з оголошення на Фейсбуці, одразу прийшла. Хотіла, щоб вдосконалювати свою українську мову, бо, на жаль, я не зовсім гарно володію цією мовою. Ну, з такою от метою я і прийшла сюди. На кожному занятті є щось нове, це проходить в якихось ігрових формах, це проходить опитування, це є і домашні завдання, і дуже багато ми знову повертаємося в шкільне життя. Курси у приміщення будинку «Патріота» триватимуть протягом 2 місяців. За словами організаторів проекту, це лише початок роботи з популяризації української мови у Запоріжжі. Ольга Іванова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.